їй вже рік 12-го числа був. Кс-кс. Камашка? Вона чудова, стереже, чужих не підпускає до бліндажа. Я живу одна, вона постійно мене стереже. Тільки хто наближається, вона гавкає, зривається. Та й так буває, тут побігає трохи, полякає людей своїм виглядом. Вона ще маленька. Нові люди, так, да, цікаво, моя хороша дівчинка.